Проїзд у громадському транспорті міста подорожчає з 1 липня. До цього часу пасажири їздитимуть за старою ціною. Місцевий житель Євген Поворознюк користується тролейбусами та маршрутними автобусами. Про підняття ціни за проїзд каже таке. Це необхідність, я вважаю. Просто паливо настільки подорожчало все. Мабуть, що варто, щоб прибутки людей збільшились. Справа не тільки в вартості послуг, а в доходах людей. Зросте вартість проїзду у тролейбусах на 1 гривню, в приватних маршрутках проїзд коштуватиме 12 гривень, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепурев. В тролейбусних маршрутах 7 гривень – це за готівку і 6 гривень – це користувачам електронного квитка. В автотранспорті, звичайно, збільшилося більше. Збільшилось на 4 гривні. Вартість проїзду зросла через дефіцит та подорожчання пального, каже Сергій Шепурев. Вартість палива збільшилася більше, ніж в 2 рази. Середня вартість дизельного пального на сьогоднішній день складає 58 гривень. Приватний перевізник Олександр Мішин каже, не впевнений, чи компенсує витрати за перевезення нова ціна проїзду. Виїхати і попробувати – це залежно від пасажиропотоку. У мене собі вартість перевезення на сьогоднішній день прорахувати, так як пише книжка, 21 гривня, 30 копійок. Недостатньою вважає нову ціну проїзду й водій маршрутки Леонід. Вона недостатня, але в добрих хвилинах. На сьогоднішній день у нас топливо подорожало, правда? Запчасти подорожало. Треба, щоб щось зрівнювати з чимось. Пенсіонерка Олена Володимирівна їздить тролейбусом безкоштовно. Жінка каже, має пенсійне посвідчення. По віку пенсіонер. Ну ви не платите? Ні, звісно. На тролейбусі ні. А маршрутки недоступні. Умови проїзду пільгових категорій не зміняться, каже Сергій Шепурев. За його словами, проїзні квитки подорожчають на 20%. Звичайний проїзний 260 гривень становить. Учнівський – 100 гривень, студентський – 135 і, відповідно, для організації – 360 гривень. Як каже Сергій Шепурев, поки така вартість за проїзд доцільна. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.